Здавна в українській культурі ляльку-мотанку вважали сильним оберегом. Саме тому тернопільські волонтери вирішили робити їх власноруч та відсилати українським військовим на фронт. Проте історія, яку вони нещодавно почули, спонукала їх додавати у мотанки ще одну деталь. Ми почули історію, коли чоловік залишився живий через те, що бабуся йому сказала покласти часник в кишені, бо побачили якусь небезпеку поряд. І фактично він своєму порятунку дякує саме тому чесничку, який лежав в нього в кишені. Ми вирішили додати до цього оберега чесничок. От ми його вплітаємо в голову, всередину, і відправляємо такі обереги нашим хлопцям ЗСУ, куди їдуть, куди відправляють знайомі посилочки, передачки. Ми сплітаємо таку кількість, скільки там є людей. Мотати часниківки волонтерам допомагають не лише українці. Від початку війни до Тернополя з Іспанії приїхала Вікторія зі своїм чоловіком Алехандро. Тернополянка за походженням вже майже 20 років живе за кордоном. Я з 24 числа, коли почалася повномасштабна війна, я залишила мою роботу. Я сама стиліст-парикмахер і почала якби займатися волонтерством і допомагати. Я в Іспанії допомагала, поки сюди приїхала, в Червоному Хресті нашим людям з документами, і якби де їм, ну, щоб дали де жити, з їдою і так далі. І зараз допомагаємо тут. 24 години вирішили. Ми одразу вирішили не просто сидіти, а допомагати. І після того, як ми допомогли в Іспанії, ми вирішили приїхати сюди. І я навіть хочу війти до складу територіальної оборони і там допомагати. Створюючи мотанки, волонтери співають українських пісень та читають молитви, аби наповнити витвори любов'ю та оберігаючою силою. Одну з ляльок отримав син пані Ольги. Мотанку зробила та відправила його наречена Наталя. Коли отримали хлопці мотанки, він ще не встиг одержати інформації, яка саме для нього мотанка. І він чисто інтуїтивно вибрав саме ту мотанку, яку для нього зробила Наталя. І буквально за кілька хвилин телефонують, так, Наталя каже, вибери, будь ласка, оту з косою, там така, тому що це я для тебе робила. Уявляєте, а він її вибрав. Карма, доля. Волонтери вже відправили на фронт близько 40 таких оберегів та запрошують охочих тернополян і гостей міста долучатись до створення ляльок-мотанок. Нам потрібно зробити з вами буде...